Друкована продукція сьогодні теж зброя. Окрім вуличних меседжів окупантам у кошику замовлень з невідкладного переліку друку, бланки для військкоматів та інших документів для потреб військового сьогодення. Термін виконання – лічені години. Закази йдуть, в першу чергу, по воєнному часу. Закази для воєнкоматів, заявки, пропуска, бланки і так далі. В масовому кількості йде. Це та частина роботи, яку ми робимо за свій рахунок. Чимало роботи з перепусками для охоронців міста і працівників критичної інфраструктури. Захист таких документів від підробок серйозний. З використанням алюмінієвих ниток, що робить документ захищеним на рівні грошових знаків. Видали огромніший тираж з тисненням, причому тиснення йде серйознішою защитою. Серйозна защита голографічною пленкою йде. Дифракційна фольга определенного типа, то есть мы ее заранее все у нас накапливается. Второй фольги получить сейчас такой никто не сможет. Загальний обсяг замовлень – десятки тисяч екземплярів. У хвилини короткочасних перерв – замовлення від європейських партнерів та криворізьких видань. І зараз продовжуються дитячі книги. У нас йде історія хірургії криворога. Інтересніша книга хірурга, сверхвостребована в такий період. А далі знову в допомогу спільній обороні та в гуманітарних питаннях. Одне з актуальних замовлень – від МОЗу. Зокрема, поповнити нестачу пакетів для рентгенівських плівок. Валерій Кожухар, Олег Каплій, «Цей день».